Найприємніші для нас ті слова, що дають нам будь-які знання. Потім кинулися матроси на ворожу піхоту з багнетами. Василь Кучер, Чорноморці. Багнет – це слово ми часто зустрічаємо у творах українських авторів. Проте мало хто знає, що воно має французьке походження. І точний його переклад – це «штик». Але тлумачний словник української мови дає нам таке значення слова «багнет». Це колюча зброя, яку зазвичай насаджують на дуло рушниці, або ж штик. Окрім цього, є і інше значення цього слова. У батальйонах полку лишилося по 15-20 активних багнетів. Олесь Гончар – прапороносці. На прикладі створу Олеся Гончара ми бачимо, що тут він вживає слово «багнет» на позначення одного бійця-піхотинця –